У парламентській асамблеї Ради Європи занепокоєні невиконанням Україною взятих на себе зобов'язань. Про це заявляють співдоповідачі щодо України у ПАРЄ, які візитують у Києві. У місії нагадують, що держава має зобов'язання щодо дотримання принципів демократії, верховенства права та прав людини. Але висновок, який співдоповідачі вважають за справедливий на тепер, полягає у тому, що український уряд лише обіцяє реалізацію цих положень, але не діє у цьому напрямку. Низка українських законів потребує якнайшвидших змін, запевняють представники ПАРЄ. Йдеться про закон про адвокатуру, виборче законодавство та прокуратуру. У січні 2012 року на січневій сесії асамблеї буде представлений попередній звіт про ситуацію в Україні. Повний підготують роком пізніше. Київ тепер має попереду 3 місяці, щоб виправити ситуацію і вплинути на текст попереднього звіту. Є 3 зобов'язань, які Україна взяла на себе, вступаючи до Ради Європи. Нині український уряд багато говорить, але час, що змінювати, передусім, закони. Вони мають відповідати європейським стандартам. Є ще 2-3 місяці. Уряд і досі може все змінити і зробити це правильно. Особливе занепокоєння співдоповідачів від ПАРЄ стосується кримінального переслідування опозиції та колишніх чиновників, а також необхідність реформи у кримінальній юстиції. Співдоповідачі так і не змогли зустрітися з Юлією Тимошенко. Суд не дозволив цій зустрічі, вважаючи, що для неї немає підстав. Так само не відбулася зустріч співдоповідачів із Юрієм Луценко. У місії кажуть, що занепокоєні станом здоров'я і Луценка, і Тимошенко. Весь цей набір питань має бути обговорений на січневій сесії ПАРЄ. Співдоповідачі надалі проситимуть зустрічі із обома ув'язненими політиками. Справді, жодних зустрічей у нас ані з Тимошенко, ані з Луценком не було. Ми лише поговорили з їхніми адвокатами. Ми просили про побачення і минулого разу, і проситимемо наступного. Усе це обов'язково обговоримо у січні на сесії ПАРЄ.